Шановні колеги, мораторій на експорт лісу-кругляка, який ми з вами запровадили в цьому залі на 10 років, діє і діє дуже ефективно. Ми ретельно відслідковуємо статистику Державної фіскальної служби. І я вам можу доповісти, що лише за перший рік дії мораторію інвестиції в деревообробку України зросли більш ніж вдвічі. Це мільярди здорових інвестиційних коштів, а не кредитів МВФ. Сьогодні ці інвестиції потрібні Україні як повітря. Більш того, на 4 мільярди на рік збільшився не сировинний експорт, а це є меблі. На півмільярда додаткових надходжень до бюджету. А ці ефекти були б ще більше, якщо б не було лазівок, які кришує нинішня влада щодо контрабанди лісу-кругляка. І тому команда Радикальної партії пропонувала і наполягає на запровадженні заборони експорту дров. І цю норму треба прийняти в парламенті, щоб ефективність мораторію була ще більша. Ще на 30% можна її підвищити. Тому підтримуємо цей закон в цілому і рухаємо.